У теплу та сугу погоду приватний сектор міста вкривається димовою завісою. Люди спалюють весь сухостій, бур'яни та опале листя, що назбиралось на присадибних ділянках. Побачивши камеру, більшість одразу відвертається чи взагалі ховається на подвір'ях. А скажіть, будь ласка, за чим ви палите листву? Не встигаємо виставити на мусор. Ага. А ви знаєте, що не можна? На питання, навіщо ви спалюєте листя, всі знизують плечима і говорять, що не знають, куди його подіти. Я не знаю. І хоча більшість добре знає, що за такі дії загрожує штраф, проте все одно згортають кубки листя та підпалюють їх, завдаючи тим самим шкоди та незручностей матінці природі та сусідам. Адже їдкий дим, який стелиться вулицями, не дає вільно дихати. Треба вивозити, та ще, якщо так, як чоловік астмою боліє, задихається, то плохо дихати. Щоправда, дехто з людей, яких ми застали за палінням вогнищ поблизу своїх будинків, запевнили, що більше такого робити не будуть. Я це один раз запалила і все, більше не буду. А були й такі, що відразу починали гасити полум'я. Тим часом в управлінні міського господарства вже розробили план чітких дій, які покликані зменшити, а то й взагалі покласти край спалюванню сміття та листя мешканцями приватного сектору та підприємцями. Робота буде налажена таким образом. Конечно, в первую очередь это по заявлениям, ну а во вторую очередь это по очагам. Есть договоренность с правоохранительными органами, я думаю, они нам помогут в этом, потому что без них будет тяжело что-либо разговаривать. И напоминаю, что штраф будет для людей от 360 до 1300, а для юридических лиц 1700 гривен. Запропонував Вадим Карнаух і мирний вихід із ситуації – переробляти листя та вивозити сміття на полігон. Могут это сделать сами, приезжая на полигон и оплачивая недорого 6 гривен 48 копеек один куб. Или же делайте у себя компостные ямы и сохраняйте. У каждого на дворе не так уж много листа, чтобы не поместилось в компостную яму. Самі ж працівники управління міського господарства листя, яке збирають на території міста, вивозять у компостні ями, які розташовані на території ділянки зеленого господарства. Також ними там утеплюють теплиці, а листя, яке змішане зі сміттям, вивозять на міський сміттєвий полігон.